З 1 січня 2018 року вивіз і захоронення неперероблених побутових відходів передбачатиме адміністративну відповідальність. Трохи більше року мають громади Полтавщини, щоб налагодити процес збору сміття. Так, на сьогодні лише 30% населених пунктів мають схеми санітарної очистки. Але й вони потребують коригування або повного оновлення. Водночас основна маса твердих побутових відходів захороняється на полігонах та звалищах. На Полтавщині 675 сміттєзвалищ. Стільки нарахували розробники стратегії поводження з твердими побутовими відходами. Загалом протягом року полтавці назбирають близько 3 мільйонів кубічних метрів сміття. Де ці 3 мільйони опиняються? На отих ж звалищах. Тому інвентаризувати звалище і виявити, як у доброї хазяйки, де вони, скільки і в якому стані, було просто нагально необхідно. Понад 500 сміттєзвалищ планують вивести з експлуатації. Це обійдеться у більше, ніж 10 мільйонів гривень. Для решти розроблять документи. Один паспорт коштує до 20 тисяч гривень. На контейнери необхідно 80 мільйонів і ще 10 на нову техніку. Перші кроки до організованого збору відходів роблять у Новосанжарському районі. Розділяти сміття місцевих вчать ще вдома і насамперед заохочують до цього дітей. За допомогою дітей дошкільного, шкільного віку можна привчити наше населення перше поводитися з твердими побутовими відходами згідно схем санітарної очистки територій і друге до роздільного збору відходів. З нового року у районі запрацює логістична схема по збору твердих побутових відходів у 5 сільрадах. До початку 2018-го це питання планують вирішити у всіх населених пунктах. На 15 грудня 2016 року та сільська рада, яка вперше набере критичну масу договорів, отримує такий собі бонус в розмірі 30 тисяч гривень для придбання спортивного чи дитячого майданчика. За 5 років для реалізації планів стратегії місцеві бюджети мають виділити понад 200 мільйонів гривень. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.